Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова, і ви дивитесь проект «Соромно». Я нагадаю, ми створили його для того, аби міняти нашу країну разом. Ми працюємо без цензури і без будь-якого тиску, аби разом з вами щотижня демонструвати тих, за кого нам соромно і за кого ані крихти. Дивіться сьогодні у випуску. Міністерство олігархів та забруднення довкілля. Як під шумок ковіду збираються труїти українців токсичними викидами в повітря? І кому вигідний наказ мільйонера, міністра екології часів Януковича? Я думаю, що цих грошей вони достатньо. Яніна і важкий подих Запоріжжя. Не могла уявити, що зі мною таке станеться. Та опція для Рената Леонідовича. Тут присутствує обман. День Збройних сил України. Ми святкували 6 грудня. Від цієї команди «Соромно» вам низький уклін. І дяка за те, що ми можемо працювати тут, на неокупованій, вільній території України. Все завдяки тобі. Але не про всіх я можу сказати дякую в бік українського війська. Точніше, щодо Генерального штабу і його окремих чиновників. Минулого тижня ми продемонстрували вам схему дерибану коштів із державного бюджету в дуже і дуже цинічній формі. Грабували за допомогою ФОПів, які були зареєстровані на осіб родичів окремих чиновників із Генштабу. Я нагадаю, до нашої редакції потрапили документи та докази того, що деякі воєнноначальники, зокрема цивільно-військового співробітництва Генштабу, заробляють відкатами на таких речах, як ритуальні послуги для загиблих військових на Донбасі. Зокрема, було викрито офіцера Віталія Бондара, який, ймовірно, влаштував цілу схему щодо такого заробітку. Крім того, полковник Бондар прилаштував своїх родичів у тендерні закупівлі для військових. Міністерство оборони обіцяло нам ретельно перевірити усі оприлюднені нашу редакцію факти та провести внутрішнє розслідування. Ось скріншот їхньої офіційної позиції на Фейсбуці. Але при цьому управління цивільно-військового співробітництва Генштабу майже одночасно із цим повідомленням Міноборони поквапилося запевнити, що оприлюднені нами факти не відповідають дійсності. Ви бачите зараз на ваших екранах скріншот з їхньої офіційної сторінки. Соціальними мережами почали ширитися чутки, мовляв, за допомогою Яніни і замовлення через неї спрямоване на дискредитацію Генштабу, на замовлення Міністерства оборони України. Ну, я посміялася, як не принцеса, і вся наша команда хоче вчергове запевнити тих, хто розпускає такі плітки. Ми маленька, але дуже горда редакція. У нас немає жодного упередження до жодного напрямку. Це Міноборони, це Генштаб, це будь-які міністерства, президент, чиновники, депутати або Офіс Генерального прокурора. Для нас всі рівні. Маркер тільки один. Той, хто краде в держави і є корупціонером і махінатором, має бути викритий. Більш детально щодо нашого розслідування ви, глядачі, можете ознайомитись на сторінці у Фейсбуці і на Ютубі, передивившись наш минулий випуск. Ну, а тим, хто бреше і краде, я вкотре скажу – соромно. Напередодні Дня Збройних сил України ми відзначали і День волонтера. В цей день мільйони українців, які самі з допомогою великої і маленької помочі долучилися до цього великого руху. Дякуємо волонтерам. Але примітно, що командування медичних сил, Збройних сил України знайшло свій досить унікальний спосіб привітати із Днем волонтера відому українську волонтерку Наталю Воронкову, подавши проти неї судовий позов. За що і чому? Ми спитаємо в Наталі Воронкової просто зараз. Вона гість ефіру «Соромно» сьогодні. Наталю, привіт.
Привіт. По-перше, знаємо тебе волонтера, який вже минув. Дякую. Наскільки я розумію, в день волонтера ти отримала чудовий подарунок. Це позов до суду з боку медичних сил, наскільки я розумію, Генштабу Збройних сил України. Та? Ми зараз глядачам покажемо скріншот посту Наталі. Це пост, власне, на який посилаються медичні сили. В цьому пості ти згадуєш про страшні речі, які відбуваються із медичними закупівлями для армії, але в пості мало фактажу. Я би хотіла, щоб зараз в ефірі соромно ти розповіла, за що саме тобі соромно в плані цих закупівель і чи здивувало тебе подання до суду на тебе? Ну, звичайно, здивувало, тому що такий, я ж і пост свій назвала пізніше, що це більше, ніж орден до Дня волонтера, це таке визнання, я б сказала собі. Дуже цікава ситуація складається, коли ти знаєш всередині всю роботу медичних сил і знаєш про, це не один зашквар вже був, так, це були китайські закупівлі, як ми кажемо, коли вони заключили контракт з Китаєм на поставку всього проти коронавірусу, це маски, халати, ШВЛи, а виявилося, що з однієї сторони підписав керівник командування медичних сил Хоменко Ігор Петрович, а з іншої сторони співробітник головного управління розвідки Андрій Біленький. Ну, яким чином держслужбовець має право вести діяльність від імені китайської фірми? Тобто немає ніякого, не було доручення, нічого. І коли міністр... А чому так було, Наталю? Одразу поясни глядачам. Не зрозуміло. Твої думки на цю тему, кому це вигідно? Я так зрозумію, що вигідно командуванню медичних сил. І я знаю своїх, скажімо так, джерел з інсайдерських, що були дійсно перемовини між китайською фірмою прямі, і цей співробітник був присутній, китаєць приїжджав навіть, вони зустрічалися з Хоменко. Ну, тобто тут багато порушень, як на мене, і багато корупційних ризиків, які існували. За цим всім вантажем повинен був летіти літак в Китай, який теж повинен був коштувати якихось коштів. І закупка дуже велика, повинна була відбутися десь біля 70 мільйонів. Тобто, так, а що крамольного в цьому? Тому що, по-перше, від імені Китая підписався діючий співробітник Міністерства оборони і Головного управління розвідки. Це перше, не зрозуміло, з яких підстав. А по-друге, вони збиралися закуповувати це у фірми, у якої не мав там в Китаї навіть медичної ліцензії на продаж цього всього. Фірма торгує роутерами. Ну, питання, звідки вона це все візьме? І навіть це розкопали одні з журналістів, і вони дали про це інформацію. І коли вони дзвонили навіть за китайця, він сказав, що він надасть, де він візьме цей товар, але, ну, так, звичайно, ніяких пояснень ніхто не домовився. Що ще, окрім цього скандалу? До речі, зараз ведеться розслідування щодо цієї справи? Це так, закупівля масок? Ведеться. Я знаю, що військова прокуратура, чи не військова, просто генеральна прокуратура, дала запитання якраз щодо повноважень юриста, щодо повноважень командувача, якраз у здійсненні цієї закупівлі. Тому що вона не відбулася. Тому що міністр оборони дав наказ розірвати цей договір. Але, ну, факт, які, що вони збиралися це провернути, це був. Звичайно, дуже нашумівший скандал був, це СБУ арештувало 4 осіб з приводу хабара у 1 мільйон гривень на медичних масках, на звичайних медичних масках. І, розумієте, керівника від закупівель, скажімо так, Фурдика Віталія, я знаю особисто, я з ним стикалася у зоні АТО. Я ніколи в житті не повірю, що він це зробив одноосібно. Договір підписував, знову ж таки, Хоменко, значить, він це візував, значить, він був в курсі цих справ. Але так, як він знаходився у відпустці, і він так плавно з неї не вийшов, а в нього вдруг там він захворів, чи в нього він взяв знову таки подовжив відпустку, його не притягнули знову таки до відповідальності за це. Знову таки йде перевірка щодо масок. І третій зараз зашквар, який зараз розслідується, я вже можу про це казати, тому що була публічна інформація, це закупівля ШВЛів. Це, ви знаєте, апарати, від яких залежить життя. І закупівля цих апаратів відбулася в червні місяці по постанові КМУ, як кажуть, ковідній постанові. Це не був тендер, а це було пряме домовленість з постачальником. Це вже корупційний ризик, ми говоримо. Це перше. По-друге, якщо це ковідна постанова, як ми кажемо, то, звичайно, логічно, що ШВЛи повинні були наразі одразу бути введені в експлуатацію. На сьогодні в нас з вами грудень місяць. У Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Львові, Вінниці –
це в 5 з 7 госпіталів до сих пір вони не введені в експлуатацію. Чому? По-перше, вони прийшли без техпаспортів, без інструкцій на українській мові і у недокомплекті. Є такі важливі, там, скажімо так, програми, замість 12 було 4 програми всього. Вбудованого небулайзеру не було, капнографу не було. Ну, тобто, були питання, і крім того, фірма, щоб їх спробувати підключити, приїхала в деякі госпіталя тільки в серпні. Очільники госпіталів писали рапорти на Хоменко, але вони залишалися без відповіді, і вони навіть не зверталися. Тим більше, що мені не зрозуміло, якщо вони були поставлені у недокомплекті, чому командування медичних сил не відреагувало і не виставило позов до фірми у розмірі 20% за поставку, скажімо так, некомплектного товару. І на якій підставі, в мене виникає питання, були проплачені гроші за некомплектний товар. Це вже, як на мене, кримінальна відповідальність, якою повинні зараз розбиратися. От зараз йде і аудит, і розслідування військової служби правопорядку. Для українців, які слідкують за соціальними мережами і Генштабу, і Міноборони, складається враження про прямий конфлікт. Хоча, по суті, вони мають працювати злагоджено і мають один одного підтримувати і бути зацікавленими у викритті, якщо такі існують схем одне одного. Ми це яскраво побачили на історії з нашим розслідуванням щодо ФОПів, які за завищеними цінами надавали послуги Центру військового співробітництва. Ти є радником міністра оборони з медичних питань, так? Заступника міністра оборони по декількох напрямках. Та? Ти бачиш цей конфлікт? Так. Якщо так, в чому він? Я прийшла в Міністерство оборони, завжди, навіть я ж попередньо працювала 4,5 роки радником так само за міністра оборони. І був такий, я не можу сказати конфлікт, але вони так трошки обособлені були завжди, Генштаб і Міністерство оборони. Були деякі порозуміння завжди. Але от зараз я бачу дійсно якісь суперечки, і в мене складається враження, що деколи Генштаб, як встромляє палки в колеса, тому що просто звичайний приклад. Замміністра пише доручення, щоб я була присутня на нарадах в командуванні медичних сил, щоб розуміти ситуацію, щоб мати інформацію з перших джерел, що вони приймають, що відбувається. А командування медичних сил пише на Генштаб, що вони заперечують, і Генштаб звертається до замміністра, що вони не хочуть, щоб я була. А чому вони не хочуть? Те, що я бачу, відбувається, це закриття повністю інформації, це не говорити про проблеми, і те, що я бачу, розумієте, є розподіл функцій, коли, наприклад, за закупівлі, якісь великі, так, відповідає Міністерство оборони, але воно не може зробити ці закупівлі без замовлення Генерального штабу, тобто Генштаб формує замовлення. І от, наприклад, в мене дуже великі питання до тих же закупівель по харчуванню, які відбувалися, як формувалося замовлення. Тому що, як на мене, коли вникнути в цю ситуацію, вони повинні було окремо формуватися замовлення за каталогом, а окремо за аутсорсингом. Але чомусь Генштабом подається це загалом. І це вже, знову таки, корупційні риски. Це в першу чергу, тому що, по-перше, можна давити на командирів і замовляти послугу разом і купувати каталогом разом. Це неправильно. Ми зараз покажемо фрагмент. Ми були на Житомирському полігоні під Житомиром, власне, і бачили, як харчуються там військові, які перебувають на випробуваннях, навчаннях. Подивіться фрагмент. Дивіться, у нас військовослужбовці беруть рознос, супи на роздачі, беруть, польові условия і засідають за столом. Є всі таблички, стараємося, щоб військовослужбовці дотримувалися дистанції. Слухайте, а чому сало тут присутнє? Нібито є і там тушонка, і є рис, і є салат. Ми ж українці, повинно бути сало. Ось так вони харчуються. Наталь, там все в порядку, кухня прекрасна, ми самі їли, дуже круто. Я розумію, що нас допустили туди, очікуючи нас. Як зараз харчуванням в армії? І в цілому я хотіла, щоб ти зараз озвучила на камеру ті проблеми, з якими зараз найчастіше стикаються хлопці на війні. Зараз харчування,
тих дзвінків, які поступають до мене від хлопців, я знаю, що воно погіршилося. Знову таки, невідомо, як буде, повернемося ми до яких сухпайків, там, нового зразку чи ми до старого зразку. Це буде все видно після нового року, воно вже буде. Коли бригада заходить, знову таки, дуже багато питань до кадрів, так, до начпродів, до зампотилів, ті, які виконують ці обов'язки, ті, які відповідають за це. Знову таки, з постачанням форми, це знову таки пов'язано. Ну, про медичну складову мою улюблену, вибачте, бо це дійсно моє, це ізолятори в зоні АТО. Ну, хто придумав, от зараз ви розумієте, яка зараз погодні умови, так, хто придумав ізолятори робити в наметах з буржуйками? Ну, це смішно просто. Ти маєш на увазі, це ті, хто хворий на ковід, потрапляє в ізолятор? Ті, хто мають підозру на ковід, ГРВІ, ну, ви розумієте, що згідно на папері написано все круто, що повинні бути відокремлені ГРВІ, ті, хто мають підозру, і ті, хто хворіють на ковід легко, так? Оце повинні три окремих блока, але фізично це не робиться, тому що немає просто житлового фонду, ресурсу, хоча він, можливо, десь і є поряд в зоні АТО, але ніхто цього не шукає, бо ніхто це не контролює. Так, для відмазки, знаєте, зробили, ну, дуже часто, знову-таки, можемо надати фотографії палаток, ті, які з буржуйками, на підлозі піддони і зверху розкладачки. Все, оце ми зараз покажемо. Я дякую, що ти сьогодні до нас приїхала. Бажаю тобі удачі. Ми з тобою і будемо підтримувати тебе і надалі, і в суді. Дякую за підтримку. Дякую. Донбас не перебуває в складі України. На Донбас не поширюється українське право. Ви спитаєте, Яніна, про що ти? Це, друзі, спіч Радіона Мірошніка, представника політичної підгрупи тристоронньої контактної групи у Мінську з боку терористичної ЛНР. Ні, я це не прочитала в інтернеті. Я це побачила в ефірі українського телеканалу «Наш», нагадаю, яким завідує пан Мураєв. Людина, яку довгий час пов'язували із партією регіонів і з опозиційним блоком. Когда украинская сторона выпускает сегодня, кстати, 12 крупнокалиберных мин улетело в сторону ДНР. Вот когда идут обстрелы, украинская сторона четко понимает, в кого они стреляют. Українські телеканали, які працюють на руку Кремля, фактично роблять легітимними історії під назвою «Бойові республіки ЛНР та ДНР». Ви скажете, а що, так можна? У нас ті самі питання. Особливо до Нацради з питань телебачення та радіомовлення. І, безумовно, до міністра інформаційної політики. Соромно. Яскрава вивіска, святкова музика, розписані кульки. Клавдіївська фабрика ялинкових прикрас, що на Київщині, пропонує поринути у справжнє новорічне диво. На сайті підприємства представлена різна продукція. А ось цю продукцію на сайті не виставляють. Очевидно, тому що рекламувати її соромно. А таке робити можна? Це просто п***ець якийсь. Прекрасне замовлення на фабрики. А хто вам розрішив здесь фотографувати у нас? Кульки з логотипом зірки російської армії. Красно-біло-синя звізда, називаємо армії Росії. Армія Росії презентувала це лого влітку 2014-го, коли на Донбасі вже йшла повномасштабна війна. А поки російські найманці гатили по українським містам і селам, на українській фабриці ялинкових прикрас виготовляли кульки з логотипами російської армії. Директор Павло Гукасов пояснив цей сором так. У зв'язку з короткою сезонністю бізнесу та в боротьбі за ринок з китайськими виробниками за останні 6 років фабрика не змогла повністю відмовитись від російського ринку. Частина річної продукції фабрика поставляла в Росію. Та судячи з інформації на сайті, майстри ставляться до роботи дуже творчо. Наші художники можуть прикрасити ваші кулі вручну, додавши до кульки з вашим лого трішки своєї душі. Але не до душі прийшлися ці прикраси українським бійцям. І вони приїхали на фабрику. Далі пряма мова. Ми, так, ляпали. Ну, та там лісіть, ну, що ви?
Ну, хорошо, ну да, звичайно. Є продукція. Поїсть. Ми на розставку. Брехня. Відео, де? Брехня. Брехня. Ви показали ящику, де якоби розставили 70 іграшок. Там залишки однієї іграшки, можливо, є. Жодного акту, нічого немає. Ви розумієте, що це не буде просто так залишено без уваги, мали би зафільмувати це, як мінімум, щоб їх побили, щоб їх знищили за актуалу. Ви праві, абсолютно. Де намальовані ялинкові іграшки для російської армії, керівник так і не пояснив. Але принаймні на майбутнє затямив. За контракти з країною-агресором в будь-який момент прийдуть і спитають. Він розповідав, як активісти Майдану начебто переслідували і били беркутівців у 2014-му. Переслідували 4 автобуса правоохоронців спецпідрозділу міліції. Беркут перекрили рух за допомогою бейсбольних бит. Наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень. Як активісти начебто самі в себе стріляли. Вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мінгумальників. Олега Татарова називали рупором Януковича. Він працював у головному слідчому управлінні МВС. Хто він такий, лаконічно дав характеристику тоді ще генпрокурор Юрій Луценко. Татаров с**ка, не православна, ментовська с**ка, яка розказувала, що Чорновіл сама себе побила, майдановці самі себе поубивали. У серпні Татарова призначили заступником голови Офісу президента, попри те, що він фігурує у кримінальних провадженнях. Створені всі умови для слідчих, для прокурорів, щоб вони могли комфортно спілкуватися і на них, щоб ніхто не впливав. Чим займатиметься на посаді Татаров, пояснив загальними фразами. Виконую доручення президента України і керівника Офісу президента, так? І даю експертну оцінку стосовно деяких юридичних питань. Та, схоже, нова посада дала Татарову значно ширші можливості, адже відразу після призначення в Офіс президента фірма його тестя Олександра Павлушина отримала землі у Києві на 21 мільйон гривень. Це з'ясували журналісти «Бігус.Інфо». Йдеться про майже 1,5 гектара у Святошинському районі, який віддали для будівництва житлового комплексу. Ось проєкт рішення Київської міськради, зареєстрований за 2 тижні до призначення Татарова. А вже у вересні за документ проголосували. Все має відбуватися по закону. Тесть Татарова Олександр Павлушин – один із співзасновників компанії «Daring Capital». Зареєстрована вона лише торік. І раніше нічого не будувала. Сам Павлушин родом з Кіровоградської області. Фізична особа-підприємець, що займається маршрутними перевезеннями. В Києві на нього зареєстрована 2-кімнатна квартира в Голосіївському районі вартістю 4 мільйони гривень. А от юридична адреса компанії «Daring Capital» співпадає з адресою проживання зятя Олега Татарова. Отримав посаду в Офісі президента і заодно земельки у столиці. Лється вода. Штовханина. Зламані меблі і система голосування. Перша сесія в Одеській облраді. Це так новообрані депутати пристали до роботи. Руки я буду більше знати. Про російські сили у складі ОПЗЖ і Шарія «За майбутнє» та «Слуги народу» билися через крісло голови облради. Руський мір в окремо взятій Одесі наступає. Як в уряді вирішили пожертвувати легенями українців заради наповнення кишені олігарха Рената Ахметова. А також про те, що Путін не хоче прививатися чудодійною російською вакциною. Про це й не тільки в наступній частині «Соромно». Яніна і важкий подих Запоріжжя. Не могла уявити, що зі мною таке станеться. Та опція для Рената Леонідовича. Тут присутствує обман. Щотижня ми розповідаємо про тих, хто бреше, маніпулює і викриває факти. Це депутати і можновладців абсолютно з різних політичних таборів. Неопереджено з допомогою компанії VoxCheck ми підготували чергову порцію. І зараз дивіться, хто ці пани. –
Напомню просто ситуацию на Майдане. Люди вышли, первое требование было Захарченко в отставку. Помните? Потом прошло время, второе требование появилось. Кабинет министров в отставку, Азаров в отставку. Потом третье появилось. Давайте конституционную реформу обратно Конституцию вернем. І, в принципі, кожен раз требування увеличились. Соромно. Просто нагадаємо шановному нардепу. Першою вимогою Майдану було не зливати євроінтеграцію і підписати угоду про асоціацію з ЄС. А от вимога відправити міністра внутрішніх справ Захарченка у відставку з'явилася уже через місяць протестів наприкінці грудня, після численних побиттів і нападів міліції на пікетувальників. Ще Євгеній Шевченко уже забув про криваві розгони Майдану. Соромно. Введення надзвичайного стану, просто треба завжди розуміти, що це таке. Бо окрім того, що ви зараз сказали, це, наприклад, да, це жорстка цензура, це можуть зайти військові в будь-яку квартиру, в будь-яке приміщення, забрати для потреб держави будь-який транспортний засіб. Соромно. Надзвичайний стан передбачає, що майно можна вилучати тільки у виняткових випадках і на добровільній основі, як і залучати людей до роботи. І військові тут ні до чого. А от те, про що каже пан Герасимов, це уже режим воєнного стану. Як можна так не розбиратися в законах, за правки до яких Герасимов сам голосував? Соромно. Вакцину «Супутник В» російського виробництва купує більше 50 країн світу. Купують як вакцину і купують ліцензію на її виробництво. Чому Україна не розглядає це питання, коли ця вакцина поки що найдешевша в світі і найбезпечніша і простіша в транспортуванні? Соромно. По-перше, ніякі 50 країн не купують російську вакцину. Російські медіа хіба що хизуються, що 50 країн нею цікавляться. По-друге, вакцини від коронавірусу, які пройшли третій етап випробувань, дійсно потребують спеціальної температури для перевезення. А от російська розробка така проста у транспортуванні якраз тому, що ніхто точно не знає, як вона поводиться. Останнього і головного етапу досліджень «Спутника» не було. Ну і по-третє, нагадуємо депутату, що у нас 7-й рік війна з Росією, і купувати вакцини у окупанта, ну, злегка нелогічно. Соромно. Ми вже бачили прем'єра, який на самокаті уїхав, малював нам гарні слайди, обіцяв 100 тисяч кредитів, 5-7-9 провальних. І що з цього вийшло? Ані кредитів, ані допомоги, ані чого. Соромно. Від старту кредитної програми 5-7-9 банки видали понад 6 тисяч позик на більш ніж 14 мільярдів гривень. Дві третини з цієї суми пішли на рефінанс, тобто на погашення попередніх кредитів. Решта – на капітальні інвестиції і підтримку бізнесу. Дивно, що депутат не помітив стільки позик підприємцям. Соромно. А скажіть мені, будь ласка, хтось в цій країні розуміє, що відбувається з тарифами сьогодні? Хто сьогодні відповідає за тариф на тепло, який з стелі береться? Хто сьогодні відповідає за регулювання ціни на газ? Соромно. А давайте згадаємо, що було, коли тарифи на газ регулював уряд. До 2014 року дефіцит «Нафтогазу» сягнув майже 7% ВВП або 108 мільярдів 600 мільйонів гривень. Усі ці гроші компанії мали покрити з державного бюджету, тобто з податків українців. Зараз для побутових споживачів працює ринок природного газу. Тепер за ціну відповідає попит на газ, його пропозиція і конкуренція між півсотнею компаній на ринку, які його продають. Дивно, що експерт з комуналки і колишній міністр житлово-комунального господарства забув про такий нюанс. Соромно. В Україні COVID-19 вже давно став досить зручною ширмою прикриття багатьох проблем і згортання багатьох реформ. Одна із них вкрай важлива для України – це реформа екологічна. Ми з вами щодня в різних містах, надто в індустріальних, дихаємо страшно забрудненим повітрям. Але українська влада вирішила відтермінувати нині строки щодо великих металургійних і коксохімічних підприємствах. Кому це вигідно? Безумовно, це вигідно українським олігархам. І надто Рінату Ахметову, який є фактично монополістом
металургійної галузі в Україні. Ми спробували розібратися, чому інтереси окремих бізнесменів є пріоритетнішими, аніж здоров'я українців. Подивіться сюжет. Маріуполь, Кам'янське, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг. Усі вони входять у топ-5 українських міст з найбруднішим повітрям за перших півроку 2020-го. Київ на 6-му. Якщо в столиці високий рівень забруднення повітря спричинений викидами з автотранспорту, то у містах на сході та півдні України через викиди підприємств, які в рази перевищують норму. За даними Центру громадського здоров'я, у 2017 році 8% смертей українців опосередковано були пов'язані з впливом забруднення повітря. А це майже кожен 12-й. За рівнем смертності через забруднення повітря серед європейських держав Україна посідає 4-те місце. Чому в нас такі ранні інфаркти і інсульти? Чому? Тому що у нас в організм поступає там велика кількість пилу. Я дуже гострю цього пилу взагалом. Це не те, що піщинка тут з такими м'якими. Вона от гостро, вона розрізає, вона ранить наші судини. В Україні існує своє екозаконодавство, яке регулює викиди шкідливих речовин у повітря підприємствами. Серед них і ці два накази ухвалені Міністерством екології ще у 2009 та у 2012 роках. В них чітко прописана кількість допустимих викидів, які можуть утворювати підприємства на сьогодні. І перспективних, до яких українські заводи мають їх скоротити. Зараз українські стандарти далекі від європейських в рази. Норматив встановлений 150 міліграм на метр кубічний, да? То з досягненням перспективних нормативів це буде 50 міліграм на метр кубічний. Якщо це ми кажемо в тоннах в рік, да? То це буде в середньому на теперішній час викидається в атмосферне повітря по пилу 8 тисяч тонн в рік. А при досягненні 50 міліграм на метр кубічний, це десь буде приблизно 300 тонн в рік. Нові правила для підприємств мали б почати діяти з 1 січня 2021 року. І в комплексі з іншими ініціативами скоротити викиди шкідливих речовин у повітря. Утім, тепер це під загрозою, адже в реформованому Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів впровадження нових еконорм захотіли відтермінувати ще на 3 роки. А причиною офіційно назвали, хто б подумав, COVID-19. Через додаткові проблеми із збутом продукції, спричинені перш за все COVID-19, підприємства гірничо-видобувної та металургійної галузей не мають можливості вчасно реалізовувати інвестиційні програми, в тому числі заходи щодо скорочення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, а також досягнення перспективних технологічних нормативів, затверджених у дозволах на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Про це йдеться у пояснювальній записці до проекту наказу нового міністра Романа Абрамовського. Однак на модернізацію підприємствам давали близько 10 років, чому викиди не скоротили за цей час, а тепер ховаються за ширмою коронавірусу. Я чітко знаю, що робити, щоб ліквідувати і наслідки промислового забруднення. Так говорив новопризначений міністр Абрамовський ще на початку літа. Утім, проєкт його наказу свідчить про геть інше. Якщо Міндовкілля таке рішення ухвалять, щоб нібито допомогти підприємствам, то чи потребує такої допомоги від держави ціною людських життів найбагатша людина України Ринат Ахметов? Адже він серед тих, кому така модернізація лише на руку. Накази, дію яких планують відтермінувати, стосуються металургійної та коксохімічної промисловості. А фактичним монополістом на ринку є якраз Ахметов. Йому належить 5 з 8 українських коксохімів. А з-поміж десятка українських підприємств, які є найбільшими забруднювачами повітря, 7 належить Ахметову. Тож чи не став він лобістом таких рішень Міндовкілля? Рінат Ахметов та людина, якій добре живеться при всіх українських президентах. Я буду незалежним і єдиним. Ну, не буду казати єдиним. Були такі, мені здається, випадки держслужбовців, які були незалежні від будь-якої фінансової групи, олігархів, як таке інше. Я не є лобістом їх інтересів. А вони не можуть натиснути на мене, щоб поставити ту чи іншу людину на посаду.
Та, схоже, у відносинах з Ренатом Леонідовичем і Зеленського склалося інакше. Глава уряду – людина Ахметова. В парламенті теж має своїх депутатів. Серед них, до речі, і Сергій Тарута, бізнес-партнер нинішнього міністра захисту довкілля Романа Абрамовського. Дійсно, називали фамілію Ахметов. І люди падали. Журналісти «Української правди» з'ясували, що Ахметов виділяє на Офіс президента та парламент близько 2,5 мільйонів на місяць. Тож із президентом в нього, схоже, теплі відносини. Звідси й подарунки від олігарха. Наприклад, 300 швидких чи то терміновий літак «Шахтаря» до Уханю. Звісно, за рахунок олігарха. В той же час президент і його команда – поважні гості на каналах Ахметова, де їх зовсім не критикують. Я приглашаю в студію президента України, Верховного Головнокомандуючого Владимира Зеленського. Та чи не обернеться така дружба президента і олігарха для українців боком? Адже екологічна модернізація – одна з умов Асоціації України з ЄС. А відтермінування зменшення викидів підприємств, яке планує ухвалити Міндовкілля, може уповільнити процес інтеграції України до Євросоюзу. Ця історія не є новою, і почали говорити про це активно і намагалися зруйнувати ще за часів минулої влади. Чому не вдалося? І хто нині лобіює цю тему з боку держави? Я розпитаю в екс-міністра охорони довкілля, це Остап Семерак. Остапе, моє вітання. Перше запитання до вас. Чи дійсно великий бізнес, прикриваючись ковідом, збирається далі труїти українців викидами? Вітаю. Насправді, якщо почитати сайт Міністерства довкілля, це мало хто робить. Але якщо це зробити, то можна побачити проект наказу міністра, який намагатиметься це зробити. Наказ екс-міністра часів Януковича і мільйонера Злочевського, які нині хочуть подовжити до, наскільки я розумію, 2024 року, хоча він діяв до 2021-го, нині цілком можливий. Хто його лобіст, Остапе? Кому це потрібно передусім? Широке питання. Насправді, воно, якщо вузько говорити, потрібно власникам підприємств, але якщо говорити ширше, то можна припускати, що це і потрібно державі, і ніби потрібно всім. Поясню чому. Коли ми говоримо про власника, звичайно, продовження технічних нормативів дає можливість не модернізувати виробництво, і власнику не потрібно буде вкладати додаткові кошти. Ну, чесно скажу, не потрібно було би, так? Бо ці нормативи, які затверджені були приблизно там 10 чи 11 років тому, закінчуються ось уже 1 січня 2021 року. І насправді від сьогодні до січня 2021 року змінити технології вже неможливо, як ви розумієте. І тому власник, який протягнув час, не заінвестував відповідні кошти, стоїть перед ситуацією про те, що йому треба або зупиняти завод з 21-го року, або, чи там заводи, або домовлятися з чинною владою про те, щоб продовжити норматив. Перший пункт, коли говоримо про зупинку, якраз буде недобре, шкідливо для української економіки, тому що це, звичайно, призведе до скорочення робочих місць, до скорочення податків, до падіння ВВП і таке інше. В часи теперішні для держави, якби це зайві втрати. Але якщо б держава рахувала, які видатки вона несе для забезпечення охорони здоров'я, лікування людей, які хворіють від на хвороби, спричинені якраз поганої якості атмосферного повітря, то, напевно, рахунок був би трошки інший, можливо, навіть і більший. Я це знаю як ніхто. Я народилася в Запоріжжі, в індустріальному регіоні, де левова частка людей працюють на великих підприємствах, металургійних, зокрема. І більшість з них належать Ренату Ахметову. Ви були міністром охорони довкілля до серпня 2019 року. Ви говорили з Ахметовим, ви говорили з Тарутою, ви говорили з Колумбом.
Коломойським або ще з кількома великими бізнесменами, олігархами, що лишилося часу трохи мало і треба вже почати діяти. Коли я працював міністром екології, я не розмовляв з цими людьми. В мене була своя функція і я пропонував промисловості виконувати свої зобов'язання. І звертаю увагу, що за 3,5 роки, поки я працював міністром екології, звичайно, до мене зверталися не тільки металурги з проханням продовжити ці нормативи. Моя відповідь була проста, що ні, нормативи ми продовжувати не будемо, але ми готові шукати фінансові інструменти для того, щоб допомогти українському бізнесу, українській промисловості перейти на нові нормативи. Чому це важливо? Норматив, який сьогодні уряд України намагається продовжити ще чи перенести на 4 роки, це на 4 роки відкладається входження наших нормативів до стандартів Європейського Союзу. Ви мали всі шанси, наскільки я розумію, перебуваючи на посаді з 16 по 19 рік, цей наказ скасувати. Вірно? Я мав ці можливості, але я цього не робив. Тому Чому? Що скасовувати ці нормативи, це означає зробити систему вседозволеності. Так не може бути. Держава повинна контролювати і виконувати свої зобов'язання. Зверну увагу, що виконання цих технічних нормативів, технологічних нормативів, це є виконання Україною своїх зобов'язань не тільки перед громадянами України, але перед Європейським Союзом. Якщо ви візьмете угоду про асоціацію, там чітко записано про те, що ми повинні як країна досягти нормативів, які діють в Європейському Союзі в певні терміни. Я вас питала, ви мені напряму не відповіли, мені б хотілося ще раз все ж таки від вас почути, хто лобісти, конкретні лобісти от цього свавілля, яке зараз відбувається. І чи влада в цьому бере участь? Давайте я не буду прогнозувати, хто саме це лобіює, а розкажу, хто лобіював в мої часи, коли я працював міністром. До мене приходили представники асоціацій різних галузей або металургів, або виробників олії соняшникової, та або скловиробників, або енергетиків. І узагальнена пропозиція від загального ринку про перенесення таких термінів. Звичайно, що тут не ходить один окремий власник, тому що в Україні металургійною промисловістю чи за металургійною промисловістю стоять як українські громадяни, так і іноземні громадяни. Кожен окремо ходити не буде. А асоціації, які фінансуються саме цими підприємствами, якраз і створені для того, щоб тиснути на уряд, впроваджуючи ті інтереси, які потрібні для власників цих підприємств. Сподіваюсь, що вас зараз і нас чують в Мінприроди і зроблять висновки, ну а ми можемо тільки констатувати. Країна, яка живе нині в таких умовах, потребує захисту довкілля. Тому, панове, соромно. Вакцинуватися не буду, бо не є піддослідним матеріалом. Це я зараз про президента Росії, який відмовився робити собі щеплення російською вакциною від COVID-19. Що примітно, дозволив це робити для всіх росіян. І в країні почалася масова вакцинація. Я зазначу, російська псевдовакцина не пройшла випробувань і не має жодної сертифікації. Ба більше, нещодавно вакцинований нею мер Ялти в анексованому Криму помер від ковіду. Ще більше тришака із Раші. В нашій постійній рубриці «А що там за перебріка?». Экс-начальника Новосибирского райотдела полиции осудили за получение взяток хинкали огурцами. Ведущий одной передачи уже 30 лет взятки огурцами берет и все в порядке. Где помидоры-то? Он закрывал глаза на нарушения владельцев кафе и получал там бесплатные горячие обеды, предпочитая хинкали и салат из огурцов. Монстр хинкали ед.
Изначально объем взятки оценивался в 200 тысяч рублей, однако впоследствии он снизился до 53 тысяч. Утром на похмелье. Шукали помака. Не хочется лишнюю заразу как-то в себе вкачивать добровольно. Самое главное, чтобы не фальшивка была. Вот самое главное. Ну, вакцины испытываются годами, а не месяцами. Поэтому я думаю, что это еще преждевременно. Прививать население все, не испытав вакцину до конца. О возможных последствиях вакцинации знаете? Так точно. Наряд не очередь. 10 километров марш-бросок в полном бандировании. Сам Владимир Путин при этом вакцину не использует, потому что она еще до конца не сертифицирована и не прошла все необходимые этапы доработки. Как вы считаете, то есть вот людям уже можно, а Владимиру Путину нельзя? Да отстаньте вы от президента, он хорошо себя чувствует, все хорошо. Путин вообще-то обязан был в первую очередь подать пример. Может, ему и не надо делать? Он даже если скажет, я сделал, то я не верю. А правда, что такую вакцину дочке Путина ставили? Да. Из тысячи девушек одна выжила. Он обещал ее удочерить. Вместо этой вакцины есть такое мнение, что будет всажен чип. Чип? Да. Чип, и даже показывали, как он выглядит, какого размера, что этот чип будет преследовать вас всю жизнь, и вас будут везде вычислять. То есть вы сами себе не отзяли. Совсем сбрендели, что ли? С нами на прямой связи темная страница американской истории Барак Обама. Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о. У нас нет расизма. Максимум вас с цыганом перепутают и все. Я сегодня начал читать вашу книгу. Последнюю? Надеюсь. И вот такой вопрос у меня возник. Вы считаете эту книгу своим достижением? Конечно. Потому что до вас никто из ваших родственников не писал книги? Потому что до меня никто из моих родственников вообще не умел писать. Вам сразу надо было идти в рэп-музыканты, а не президенты. И вот это вот все это... Желаю вам удачи! Я на прошлой неделе была в Симферополе, замечательный, стоит памятник вежливым людям с этим котом, про который ходит там мем такой, что я теперь опять кот, спасибо, что я не кит. Вона матір п'ятьох дітей і вже сьомий рік поспіль. Волонтерець спочатку для воїнів на Донбасі, закуповуючи все необхідне, а нині для хворих на ковід. Яких забезпечує кисневими концентраторами. Леся Литвинова не любить, коли її називають волонтерами. Навіть 5 грудня, коли ми відзначали їхнє професійне свято, вона відхрестилася від будь-яких нагород. І робить це останні 7 років. Ми спробували побути поруч із цією жінкою кілька годин, аби продемонструвати вам, як працює ця крута, віддана і невгамовна українка. За неї нам не соромно. Подивіться. Помогают ті люди, которым страшно от того, что происходит в стране, и которые понимают, что министерство с места не сдвинется. А если сдвинется, то сдвинется очень поздно. И поэтому спасение утопающих – дело рук самих утопающих. С кислородом массовая проблема. С врачами массовая проблема. Со средним медицинским персоналом, с младшим медицинским персоналом. Катастрофа. Потому что лежачему пациенту, а пациенты с ковидом, которые попадают в больницу, по большей части лежачие пациенты, кроме медицинской помощи, нужен еще и банальный уход. Вплоть до смены памперсов. Почему в больницы не попадают люди с тяжелой инвалидностью? Потому что шансов там погибнуть больше, чем шансов выжить. И поэтому во многих справках, которые у меня лежат, мне пациенты показывают справки, потому что им нужен кислородный концентратор. Так и написано. Пациент не подлежит госпитализации.
Ті лікарні, які чудовим чином робили це влітку, вони великі молодці. Я знаю кілька таких. В одній лікарні ми зробили таку розводку на 3 чи на 4 відділення. Чому Міністерство охорони здоров'я згадало про кисень в вересні? Для мене одне велике питання. У нас поток не останавливается, к сожалению. А параллельно обязательно находится еще кто-нибудь, кто по дороге просто делает нам подарки концентраторами. И это круто. Якщо сьогодні нічого не робити, то завтра нічого не зміниться. Пам'ятайте про це, прокидаючись зранку і лягаючись спати ввечері. Дивіться нас в інтернеті, на Ютубі Яніна Соколова. Не забувайте підписатися на нього і обов'язково поширюйте відео з нашими програмами у себе на Фейсбуці. Я дякую всім і кожному, хто долучається до нашої системи Patreon. Ви маєте можливість долучитися до нашої великої спільноти. Адреса зараз з'явиться на ваших екранах. І новий мерч від проекту «Соромно» на сторінці нашого магазину yanina.tv. Живіть так, аби ніхто ніколи вам в очі або в спину не сказав, як вам не соромно. До зустрічі в інтернеті і в ефірі 4-го каналу вже наступного тижня. Слава Україні! Па-па! Котики.